Всі на суботник. В п'ятницю 15 грудня у Гданцівському парку відбудеться масштабне висадження дерев. 19 різновидів дерев з'являться в оновленому Гданцівському. Черемхи, берези, дуби, різноманітні ялинки і сосни. Та навіть яблуні і груші. Озеленювачі вже готують лунки. Зараз, в цей період, коли осінь і зима, ці посадки вважаються найбільш благоприятними, тому що рослини знаходяться в стані покою. Тут, на території паркової зони, будуть підготовлені спеціальні міні-борди, на яких буде чітка інструкція з указаннями, як сажати правильно рослини. Практично ні один бажаючий посадити рослини і не знаючий, як це зробити, не залишиться без уваги. Кожному людину підкажемо, покажемо, допоможемо посадити рослини. Ідея провести масштабний суботник виникла у криворізького нардепа Костянтина Усова. Парламентарій став ініціатором проєкту з реконструкції Гданцівського парку. Кожен містянин має можливість прийти, посадити дерева та зробити власний внесок в покращення екології нашого міста та створення нової зони для відпочинку. Посадити своє дерево може кожен. Діставайте із шаф резинові чоботи, теплий одяг та приєднуйтесь до акції о 10 ранку 15 грудня в центрі парку. В кінці алеї вишиванки біля кільця. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.